А у Нясвіжскім замку з'явіліся аудіогіди на китайській мові. Нясвіж усе частіше виходить у туристичний маршрут гостей з-Поднебесної. Окрім того, доступні аудіогіди є ще на 5 мовах – білоруської, руської, польської, англійської і німецької. Кошт за їх використання невисокий – всього 20 тисяч рублів. Таким чином, навідування замку для гостей з аудіогідами обійдеться у 120 тисяч на кожного. Нагадаю, палацовий ансамбль Радзівілаў занесений у спіс сусвітньої спадщини ЮНЕСКО.